Журналісти «Віка новин» відшукали місце, де працюють люди з великим серцем. Це чехівський психоневрологічний інтернат, що на Чорнобаївщині. Благі вчинки там роблять не за зарплату, а за покликом серця. До Дня соціального працівника сюжет з душею від Вікторії Хамази. Хлопці, музику любите? Включаєте? Так. Наставниця, подруга, мама. І так вже 23 роки. Саме стільки пані Алла працює у соціальній сфері. Підопічні чехівського інтернату для жінки, як рідні. Їм вона присвятила півжиття. І погодувати, і перестелити, і передіти, і покупати, і помити. Ну, це весь час біля них. Вони знають, хто відпустку, хто працює, хто в якій зміні. Вони ждуть, вони ж... Ну, тут наше життя проходить, більша частина нашого життя. Мої роботи ось що? Ось що мої роботи? Ну, що? А це хизуються своїми роботами підопічні пані Ніни. Жінка викладає у них трудотерапію. Її вихованці самотужки виготовляють ось такі витвори мистецтва. Ручною працею жінка повернула до життя не одного пацієнта. Буває, приходять підопічні і вони думають, що в них нічого не вийде. Кажуть, ми таке не вміємо, ми ніколи не робили. Я підштовхую їх, ну, починаю хвалити, підхвалювати. Вони починають вірити в свої сили і потім і в них... Так само починає получатися. Давай, я послухаю тебе. Півжиття допомозі нужденним присвятив і лікар Василь Григорович. Його запрошували у найпрестижніші лікарні області, а він зупинився у звичайному інтернаті. Бо йшов не за зарплатою, а за покликом серця, каже чоловік. До нас поступають підопічні, які не вміють, скажімо так, себе обходити, не вміють розмовляти, не вміють їсти, але проходить деякий час, обучають, і що вони стають і розмовляти навчаться. І учаться ту ложечку взяти і виделку, і почистити зуби, вчасно бачити, вчасно підказати, допомогти їм знайти порозуміння між собою. За покликом серця у чехівському психоневрологічному інтернаті працює ще 150 соцпрацівників. Щодня вони роблять все, аби їх особливі підопічні почувалися як вдома. Кожен маленький крок до одужання вони розцінюють як велику перемогу. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.